Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Після зриву перемовин щодо бою з Тайсоном Ф'юрі Олександр Усик повернувся в Україну. Це стало відомо з поста в інстаграм дружини Олександра. Схоже, двобою за звання абсолюта надважкої ваги найближчим часом все ж таки не слід очікувати. Після скасування бою Тайсон Ф'юрі звернувся до Олександра Усика. Пряма мова. Усик, ти слизький уйобок. Намагався протягом цілого тижня втекти від мене. Прохав про реванш, як маленька дівчинка. Ти отримав свій реванш, а потім не захотів битися. Лайняне сцикло. Завжди знав, що ця пизда ніколи не була достатньо мужньою, щоб стикнутися з циганським королем. Кінець цитати. Судячи з усього, від нокдауну Уайлдера мозок Ф'юрі постраждав більше, ніж здавалося. UFC планують організувати бій між легковаговиками Дастіном Пар'є та Джастіном Гейджі. Якщо бій узгодять, це буде вже друга зустріч спортсменів. Перший двобій закінчився перемогою Пар'є нокаутом в четвертому раунді. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!